Станом на сьогодні у нас у всіх закладах освіти облаштовано укриття, які обстежила комісія з представниками ДСНС. ДСНС підписала відповідні акти і ми з 1 вересня відчиняємо двері для очного навчання. Один із навчальних закладів Закарпаття, в якому готові до навчального процесу – Хустський багатопрофільний ліцей номер 1. На території закладу розміщено 3 укриття. Сховища обладнані за стандартною інструкцією ДСНС України, забезпечено електропостачанням та наявні інструкції щодо поведінки в сховищах під час повітряних тривог. Уздовж стін розташовані лави та стільчики. На вході написи з вказівкою класу, який саме і де повинен розміщуватись під час ракетної небезпеки. У приміщеннях протипожежні засоби та аптечки. Також бутлі з фільтрованою водою. За словами адміністрації, сховища вміщують близько 600 дітей. Наші сховища вміщують 600 дітей і можуть в повній мірі забезпечити безпеку під час повітряних тривог. Укриття, яке розраховано на учнів молодших класів, вміщує санвузол, рукомийники та додаткову площу для учнів, які бояться замкненого простору. Також під час повітряної тривоги у сховищах буде перебувати медичний персонал та психолог. Ми маємо на даний час 3 сховища. Це приміщення подвійного призначення. За літо ми облаштували ці сховища згідно вимог. Місця для сидіння дітей, вода питна, різноманітні інструкції, які передбачаються інструкціями ДСНС. На даний час заклад отримав дозволи на очне навчання. І з 1 вересня ми плануємо почати навчання в школі. Інших ми поставили в приміщення, де є туалети, є вода, запасний вихід, вентиляція. З ними також буде постійно перебувати медсестра, бо в нас у штаті є 2 медичні сестри, які будуть відразу перебувати з дітками, а також психолог, який також буде з ними працювати. У планах також покращити умови у сховищах та доповнити їх додатковим обладнанням. Ми плануємо провести освітлення покращене і, зокрема, аварійне освітлення, щоб у разі зникнення електроенергії було світло також. Учням добре знайомі приміщення, в яких знаходиться укриття, адже раніше в них проводились навчання з цивільного захисту. І кожен клас знає, в якому приміщенні він має перебувати на випадок якоїсь техногенної небезпеки. Також ми провели батьківські збори з усіма батьківськими колективами від 5 до 11 класу, це буквально вчора було, відбувалося, і в п'ятницю всі батьки також були їм показані сховища, вони подивилися, де будуть їхні діти перебувати під час повітряної тривоги. Якими будуть умови навчання сучасності та які перепони можуть виникнути у майбутньому, поки невідомо. Головне, всі повинні усвідомлювати, що безпека дітей у пріоритеті.